Жителі тимчасово окупованих міст сьогодні знову вийшли на масові мітинги. Люди не бояться демонструвати свою проукраїнську позицію і голіруч проганяють російських окупантів. У Старобільську, що на Луганщині, місцеві мешканці під виконання українського гімну зняли з флаштока прапор так званої ЛНР, який повісили російські загарбники. За словами голови Луганської військово-цивільної адміністрації Сергія Гайдая, жителі тимчасово окупованого Старобільська натомість повісили синьо-жовтий прапор. Більше 3 тисяч українців вийшли на мітинг у селищі Чаплинка, це Херсонщина. Безстрашні люди скандували просто перед озброєними російськими військовими. Знову на мітинг вийшли і мужні мешканці Херсону. Тримаючи в руках синьо-жовті стяги, люди великою колоною рушили до будівлі місцевої обласної державної адміністрації, де засіли російські окупанти. Нагадаю, херсонці принципово відмовились від так званої гуманітарної допомоги, які під телекамери намагались вручити людям загарбники. Президент Володимир Зеленський подякував гордим українцям, котрі опинилися в окупації, проте не зрадили інтересів держави, а показали ворогу, що таке гордість та самоповага.